Грабують, гвалтують, вбивають цивільних. І це не повний перелік злочинів рашистів на українській землі. Російські війська цинічно обстрілюють лікарні, дитячі будинки, житлові масиви та притулки. Декілька разів було зафіксовано використання окупантами фосфорних бомб. Вони заборонені Женевською конвенцією. За майже 2 місяці війни стало зрозуміло, варто бути готовими і до хімічних атак, оскільки ворог не гребує порушеннями будь-яких норм гуманності. Що треба знати про хімічну небезпеку та як уберегтися від цієї зброї? Далі в сюжеті. Найулюбленіші методи рашистів на війні в Україні – усе заборонене. Геноцид, залякування ядерною та хімічною зброєю. Свої навички використання хімічної зброї Друга армія світу продемонструвала у серпні 2013-го в Сирії. Тоді атака забрала життя до 2 тисяч людей, ще 4 тисячі – покалічила. Того разу Росія, що воювала на боці Башара Асада, президента Сирії, переклала відповідальність на місцеву армію. Так прописано в російській методичці – списувати всю мерзенність на противника. Сирійська авіація нанесла удар в районі восточной окраины населенного пункта Хан-Шейхун по крупному складу боеприпасов террористов и скоплению военной техники. На территории этого склада находились цеха по производству фугасов, начиняемых отравляющими веществами. Та в Україні байка про злих бендерівців, які бомблять самі себе, не пройде. До світу поволі доходить, хто такі росіяни і яка брехлива їхня пропаганда. Днями мер Тростянця Юрій Бова розповів, що на Сумщині знайшли ймовірно хімічну зброю, залишену російськими окупантами. В селі Білка буквально вчора знайшли остатки грецької хімічної зброї. Даргарін і інші, якісь там ампули і тому подібне. Зараз він займається службою безпеки України. Хімічна небезпека може виникнути і через артобстріли. Загрозу для населення і навколишнього середовища становлять аміакопроводи, хімічне виробництво, відстійники та сховища небезпечних речовин. В разі застосування ворогом різних видів зброї, артилерійської, авіаційної, ракетної, диверсійної, може привести до того, що ці підприємства можуть бути підірвані, розрушені, і ті небезпечні речовини, які маються в технологічних комунікаціях і в ємностях, можуть за напрямком вітру розповсюджувати на території населених пунктів або за населені пункти. Аміак та хлор – найтиповіші отруйні речовини. Під час використання хімічної зброї головне зрозуміти, який тип речовини використано та яку тактику самозахисту використати. Стане у прогоді і ось такий віршик. Почув аміак – в підвал хряк, почув хлор – лізь на бугор. Перші такі показники – можливий запах. Якщо, наприклад, хлор, то він стелить. Він важче повітря, стелиться по низині і можна спостерігати зеленуватий туман. Якщо це аміак, то це, скоріше, білий туман буде. Розрізнити отруту можна і за запахом. Хлор пахне як хлорка або як доместос. Аміак пахне як нашатирний спирт. Аби убезпечитися, Центр протидії дезінформації радить щільно зачинити вікна та двері, вентиляційні отвори, димоходи, заклеїти щілини у вікнах папером чи скотчем, увімкнути телебачення чи радіо для отримання вказівок та попередити близьких. Для додаткової безпеки заздалегідь приготувати 2 розчини. У разі небезпеки ними просочити захисні маски. Щодо аміака, це повинні бути 2 або 5% розчини там кислот. Це може найліпше це нелегкі, це лимонна, борна кислота. Щодо хлору, це, мабуть, єдина, це харчова сода. 1 чайна ложка на склянку води. Якщо отруєння все ж таки сталося, організм вам повідомить такі симптоми. Сльозотечение, это боль в глазах, это покашливание, это чувство удушья и это боль в груди. Прямых антидотов к этим веществам не существует. Да? То есть, чтобы сказать, что вот ввели и сразу больной там или выздоровел, или ему стало легче. Уже в зависимости от того, что у человека поражено и насколько оказывается медицинская помощь. Для деякої хімії, як військової зброї, все ж є антидот. І хоча така зброя поражає абсолютно все живе, вижити можна. Головне – не панікувати. Процент виживання – це доволі складний питання. Все залежить від того, хто попав в зону дії. Да? Це молодий чоловік, здоровий, да, не маючи хронічних захворювань, або це пожилий чоловік, маючи хронічні захворювання різних органів і систем. Безусловно, шанси у них будуть різні.
Навіть вчасно проведені реанімаційні заходи і детоксикація все одно не гарантують виживання, адже отруєння має наслідки. Уражаються нирки, печінка або інші органи. Важливо, що території, які атакували хімічною зброєю, можуть залишатися небезпечними від кількох годин до кількох місяців. Анастасія Вільхова, Олег Радіонов, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».